Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Не припиняють тренування, аби вміло нищити ворога на передовій. Українські десантники відточують свої навички на полігонах Донеччини. Особлива увага в огневій підготовці. Воїни відпрацьовують стрільбу як з автоматів та кулеметів, так і з гранатометів. Як це виглядає? Дивіться в наступному сюжеті. Для того, щоб гарно знищувати загарбників, нашим воїнам доводиться постійно підвищувати свої професійні навички. Тож сьогодні десантники проводять масштабні навчання з вогневої та тактичної підготовки. Робота на різноманітних зразках озброєння для наших військових вже буденність. Кілька груп на різних вогневих рубежах, багато набоїв та досвідчені інструктори. Саме так тренуються армійці на Донеччині. На даній навчальній ділянці місцевості проводяться заходи підготовки підрозділів. Основа – це заняття з вогневої та тактичної підготовки. Заняття спрямовані на підтримання та вдосконалення навченості особового складу, виходячи з досвіду ведення бойових дій в даному районі. Це наступальні дії, штурмові дії та оборона. Підготовку бійці розпочинають зі стрілецької зброї. Різні положення для стрільби відшліфовують до автоматизму. Далі вправи з кулеметом. Як зазначають армійці, для скупчення живої сили противника кращої зброї годі й шукати. Кулемет застосовується зараз у бойових діях. Це навіть одна із самих важливих озброєнь на позиції, тому що ведеться вогонь постійно сильний. Потрібно прикривати позицію. Самого автомата 45 або 70-762 не вистачає. До того ж, з автомата очередь дуже багато стріляє з чергою. А кулемет застосовується так, дуже широко. Остання вправа для бійців – стрільба з гранатомета. Аби освоїти цю зброю, достатньо всього 2 тижнів. Головне – дотримуватися техніки безпеки. Тоді гранатомет стане безвідмовним помічником у бою. У нас зараз на даний случай РПГ-7В. Він призначений для ураження та знищення танків, САВО та іншої броньової техніки. Да. Ефективна працівна дальність іменно цієї гранати ПГ-7Л 240 метрів. Можна більше, але це тяжело попасти. Як зазначають інструктори, після такої підготовки військові готові до будь-якого розвитку подій на полі бою. Тож жодних сумнівів у перемозі української армії бути не може. Єгор Ромахлов, Костянтин Богатирьов. За матеріалами військового телебачення. Факти, СІТВ. Єдині новини.